Мир вам, брати і сестри. Слава нашому Господу, слава Творцу, Создателю, слава Ісусу Христу за милість Його, за те, що Він ще нам розрішив, дозволив зустрічатися. Я не знаю, ви мене знаєте, навірно, я вже вчора якраз говорили, що четвертий раз у вас. Я сам із Закарпаття і буду говорити так, читаю російську Біблію, і буду говорити так, і закарпатське, і по-українське, як получиться. Коли проповідує чоловік, коли стає чоловік на це місце, щоб проповідувати, навірно, треба спершу зробити себе таким, яким ти хочеш говорити, наставити людей. Знаєте, недавно, 2-3 роки назад, я вилітав із Києва, і приїхали ми на цей залізнодорожний вокзал, а там, кажу жінці, поїдемо на автобусі, що в нас багато часу, поїдемо, пройдемося, щоб не чекати багато в аеропорту, посидимо там, пройдемося на автобусі. А прийшов такий чоловік, старший чоловік, і так просить нас, візьміть мене, давайте, я вам із сумки понесу, грошей немає, то, кажу, давайте, поїдемо на таксі. І тільки сів, а тут вибори, і ці всі плакати на тому, і він так про того так говорить, про то, про правительство, таке ж, таке правительство, таке не дає нам жити, хай все, що стоїть на тому. А я кажу, слухайте, а ви Біблію читаєте? А він, читав колись, я знаю Біблію, я знаю, Бог є. Кажу, в Біблії написано, що треба благословляти правительство, треба благословляти тих, хто нами керує, бо якщо ми будемо їх благословляти, то благословення вернеться на нас і нам буде хорошо. Вони будуть то благословення, якщо вони будуть благословені, Бог благословить їх розум і Бог поможе їм робити так, щоб нам було добре. Ми їдемо ще так, говоримо з Біблії і так, а він усе, а потім, не треба. І привезли ми, кажу, благословляйте, і ви будете благословені, ви будете мати радість від того благословення. Коли я вже прийшов в аеропорт, я побачив, що треба не тільки казати людям, не тільки людей учити, як то має бути, не тільки проповідувати, но й бути готовим у серці благословляти, коли з тобою роблять неправильно. То дуже багато розказувати, як там було в тому аеропорту. Я вилітав разів 15 із Києва, навірно, вилітав. Ніколи такого не було, як тоді. Як почали обманом, то гроші треба, то. А знаєте, я би то і не вспомнив, а жінка все каже. Іван, благословляй. От тепер благословляй. Якщо з тобою так роблять, ти маєш благословляти. Ти чоловікові казав, що ти маєш благословляти. З тобою так роблять, доріг нема, їсти нема, пенсії нема. Така пенсія, що не заплатиш комунальку, він має благословляти. І ти благословляй. І тоді я побачив, що дуже тяжко благословляти. Дуже хорошо говорити, дуже хорошо з цього місця говорити, що от так. Ви робіть так, ви маєте бути такими. Ну тяжко для чоловіка, для цієї плоті нашої, тяжко робити так, як ми говоримо по Писанню. Ну слава нашому Богу, що Він помагає нам тому. Він нам показує і помагає в тому то робити. Ну ще дійсно, як Бог говорив, коли Бог привів народа свого, виводив із Єгипта, як він вів їх своєю дорогою і тою дорогою, яку вони мали пройти дуже скоро, із-за свого неправильного состояння
Вони йшли дуже довго, 40 років вони йшли, і мали всі померти в тій пустині із-за того, що вони не прославляли Бога. Вони не бачили своїми очима то, що робив з ними Бог, але не бачили своїм серцем. І знаєте, і все Бог говорив їм, щоб вони служили Богу з радістю, щоб радість була на їхніх лицях, на їхніх, в їхній житті, щоб вони радувалися від того, що Бог їм відкрився, щоб вони навіть раділи від того, що Бог зробив такі великі чудеса. Раді них, раді тих людей, які там були, він цілу страну погубив, всіх первенців, все. Ну, дуже багато, ви знаєте, читали, що то він море розступилося для них, щоб прийшли. І що? І він каже, що ви маєте мені радуватися в тому. Ви маєте мені служити з радістю. Ви маєте то і то робити, щоб не заставляв не від того, що бояться Бога, чи від того, що щось їм треба, служили йому, а від дійсно від того, що вони знають, що він є їхній Бог, щоб вони служили з радістю. І навірно, дуже мало у Писанні говорить за якби наперед, що Бог сказав наперед, що якщо будете поступати, ну, второзаконію пише то, як Бог говорить. Бог, як Мойсей произніс благословіння на народ, Бог свій на одній горі, на другій горі сказав то прокляття, яке послідує за ними, якщо вони не будуть так робити. І знаєте, благословіння, там благословіння, якщо читати, то його, навірно, десь четверта часть того, а може й того нема, що Бог говорить, як їх благословить. А потім це прокляття, якщо вони не будуть так робити, дуже багато є. Дуже такого, що страшно читати, прокляття. Но там написано так, Второзаконія, 28 глава, 47 стих. «За то, що ти не служив Господу Богу твоєму з весельєм і радостю серця, при изобилии всего будеш служить врагу твоєму, которого пошлет на тебя Господь Бог твой, в голоді і жажді наготі, во всяком недостатке». Ми бачимо, що тут Мойсей, Бог говорить через Мойсея, коли говорить до Бога, коли Бог через Мойсея розказував про ті бедствия, які постигнуть його, якщо не будуть служити Богу, то це наказання було тільки за то, каже, за то, що ти не служив Богу з радістю серця. Коли було хорошо, не було в них воїн, вони в достатку їли, було в них усе, і каже, вони не радувалися тому. Вони шукали, я думаю, що то чоловічська плоть така у людини, наше тіло таке, що коли в нас є одно, то ми хочемо більшого. Коли є то більше, щось ми достигли, ми щось собі купили, уже хочеться щось зробити, щось більше, дякую. Щось, щоб у нас було чогось більшого. І у цій плоті чоловічеській нема тої благодарності, що якщо я оце получив, у мене це є, і мені достатньо. Все, я виріс, мені достатньо. Но може на місяць, може на два, може на рік у когось то є радість така. А потім уже хочеться вищого. Того, що ми бачимо, що люди, ну, от той не так живе, той не так, хоча нам кажеться, то не чоловік. Пробачте, то не сусіди наші не живуть краще нас. У них є свої проблеми. У них є свої проблеми, навірно, може і набагато більше, як наші проблеми. Но нам кажеться, що от той краще живе, я хочу так, як той живе, жити. У того щось більше є, я хочу так жити. Но то не від Бога. Ми маємо радіти тому, що у нас є. Брат Іван в началі казав за тих, які були перед нами,
за батьків наших, за ті, котрі радувалися, знаєте, в одно время таке, що було, на 25 років сажали. І люди радувалися. Не було їсти, не знали, чим кормити дітей. Землю забирали, з чого можна було прокормити дітей. Землю забирали проповідників, ті, котрі проповідували, за котрих бачили, що вони можуть проповідувати, можуть вести за собою народ, тих сажали. Ну що, люди були радісними. Люди радувалися в тому, що вони мають життя вічне. Не те, що вони мають на землі. Того, що вони нічого не мали. Но вони радувалися в тому життю вічному, в тому, що вони познали Христа. Того радість була в тому, що вони служать Богу, тому, котрий може воздавати чоловікові, котрий може сочувствувати чоловіків, котрий може утішати чоловіка. І вони тим утішалися, тим радість та була в їх серцях. І, навірно, набагато тяжче життя було. Я знаю, що і тепер тяжке життя все, но і буває так, що ми самі робимо його тяжким. Ми самі своїм недовольством, своїм, як я казав перед тим, своїм життям, ми самі отношенням до того, що нам Бог дає, ми самі робимо життя тяжким. Того, що кажеться, що другий живе лучше. Із-за того, навірно, в нас нема веселості на лицях. Із-за того, бо які були веселі люди тоді, вони проповідували Слово Боже. Я розумію, от тепер ми лучше живемо, чим раніше жили, 50 років, 70 років назад, коли тільки зарождалося це протестантство в наших краях. Но люди були веселіші, як тепер, коли в нас усе є одежа, коли нам багато більше є, як було тоді. Ми є в нас хліб, і що можемо ми їсти? Но що, радості такої нема. Як Бог говорив тоді народу Божому, щоб у них була радість, так і тепер Він нам говорить у Фесалонікійцям. Перше послання з 5 глави пише, що «Всегда радуйтесь, непрестанно молітесь, за все благодарите, ібо такова вас воля Божя во Христе Ісусі». Ви знаєте, що апостол Павел говорить, що така воля Божа, щоб ми радувалися, щоб ми в цьому житті, я би сказав, легшому, як було раніше, воно все одно тяжке життя. Щоб ми знаходили ту ізюмінку, добре, у чому ми можемо радуватися. Ми можемо восприймати, один чоловік може тільки говорити щось нехороше, бачити. У одному случаї ми можемо бачити різні люди по-різному один случай. І що? Бог нам говорить, щоб ми завжди, все, коли ми щось бачимо, щось видимо, наші случаї, щоб ми все із того сходили, находили в тому, чому ми радуватися маємо. Якщо навіть нам кажеться, що щось з нами не поступили неправильно, чи Бог нам щось дав, не те, що ми просили, не так нам дає, як ми, нам кажеться, що ми всі хороші, я хороший, я стараюся сповняти волю Божу, а Бог мені щось дав не таке, як мені кажеться. Но Бог усе нам дає то, що нам треба. Не то, як нам кажеться, а те, що нам треба. Бог більше знає, що нам буде лучше для нашої плоті, для нашого життя, як ми. Тільки щоб ми могли знайти у тому радість. Ми бачимо, що ученики, коли їх били в Санедріоні, то що?
вони вийшли і що? Радувалися. Їх б'ють, їх ніхто не хоче слухати, а вони радуються. Коли йде Павел і Сила, їх що? Побили, проповідують Слово Боже, ну не ходять, нікому зла не хочуть робити. Вони проповідують Ісуса Христа, вони проповідують то, що Бог їм положив на серце. Ну що? Їх побили, кинули в тюрму, а що вони сидять, співають, прославляють Бога, і що? І ці, ті, що сиділи в тюрмі, навірно, і вони думали, що, і говорили їм, що, що ви, ну, якісь нерозумні, ви всі збиті, всі окровавлені, рани у них є, а вони сидять і прославляють Бога, вони співають, вони моляться, вони прославляють Бога за то, що вони получили. Того, чого? Того, що вони знали, що для чогось вони це зробили. І що? Вони побачили то після, коли вони прославляли, коли молилися, коли служили Богу, коли з радістю то прийняли. Тоді вони побачили, що за того чоловіка, який цей керував тою тюрмою, і за нього їх побили і їх кинули в ту тюрму. І багато цих случаїв є в тому, що Писання нам говорить все, щоб ми радувалися в тому, що ми є, щоб на наших лицях, щоб люди бачили на вулиці, що дійсно це чоловік не такий, як другий. Не такий, як другий, не то, що одежа така чи що, а в нього радість на лиці. Но я як кажу, що дуже легко говорити другим, дуже легко говорити, що радуйтесь, моліться, благодаріть за все, но що? Дуже тяжко то робити. Я знаю, що тяжко то робити, но що? Ми будемо молитися, щоб Бог нам поміг. Щоб Бог нам поміг дійсно радуватися, і саме більша радість у нас, щоб була в серцях наших за то, що ми знаємо волю Божу. Нам відкрився Ісус Христос. Нам відкрилося те спасіння, за яке тільки міг то спасіння мати тільки народ ізраїльський. Ну що, тепер ми ті, котрі ну, не знали, батьки наші чи діти наші пізнали Бога, пізнали то, як ми маємо жити, і та радість має бути в серцях наших. Ту радість дає тільки Господь. І ми будемо молитися, щоб дійсно ми радувалися і цю радість передавали другим. Бо якщо в мене радість... І якщо в мене радість на серці, наприклад, якщо би, ну, більше ми радуємося, якщо ну, хтось нам дасть 1000 гривень, це більше радуємося, що ми можемо піти в собрання. Ну, більше, ну, ця плоть, це наше тіло більше радується тому, що для нього лучше. Ну що, щоб ми радувалися, що ми є тут, що ми можемо чути Слово Боже, що Бог нам дав возможність прийти сюди, і Бог нас зібрав від цього всього світу тут, ну, із багато стільки людей для того, щоб ми його славили, щоб ми радувалися в ньому, і що? І щоб ми перебували з ним вічно, щоб ми славили його вічно. Тому що ця радість, що ми радуємося від плотського такого, та перебуває временно. Сьогодні радуєшся, завтра вже тобі треба більше. А ця радість у нас має бути від того, що ми будемо з Богом вічно. Ми будемо славити Його, ми будемо відіти ту красоту, яку ну, нам тільки передають. Павел каже, що він там був, він то бачив, ну не він, а як від другого лиця говорить, ну що, ну то неізреченне, то не можна передати словом. І що дуже велика честь для нас від Бога то, що Він відкрив нам ту радість. І будемо молитися, і будемо просити нашого Бога, щоб серця наші були благодарні і радісні перед нашим Богом.